тиждень масниці – свято, яке спокон віку вважалось одним з найсмачніших у самому розпалі. Долучились до стародавніх українських традицій, вирішили і у школі-інтернаті для дітей з вадами слуху. Викладачі та дітлахи готувалися до святкування завзято, адже чекали чимало гостей. Наші діти дуже відкриті, їм подобається спілкуватися із чуючим світом, із гостями. Ми це робимо для того, щоб привернути увагу громадськості і влади до потреб дітей з вадами слуху. Інтерактивне дійство вирішили розділити на 7 майданчиків, як 7 днів тижня масляної, причому з відповідними назвами. Понеділок – зустріч, вівторок – загравання, середа – ласунки і так до прощеної неділі. На кожному з майданчиків на гостей та вихованців навчального закладу чекали різноманітні ігри та розваги. Тут і коси із стрічок заплітали, і через чоботи стрибали, і хороводи водили, і навіть влаштували бійку подушками. Анастасія Порлака обрала собі у напарники для двобою найкращу подругу. Ми з ним тесто робили в першому класі. Вона хороша, добра. Вона зі мною допомагає по одному і другому. І все, ми з ним гуляємося, пообщаємося, і все, граємося. Коли билися подушками, хто переміг? Переміг Руся, Руслана. Чимало гостей, які прийшли на свято, також із задоволенням стрибали, бігали та бавились. Чоловіки ж, зрозуміло, взялися випробувати власні сили. У двобої з перетягування канату зійшлись депутати Миколаївської обласної та міської рад. Ви знаєте, я думаю, що обласної депутати і городської знайшли спільний паритет. Тим більше на такому празднику, як Масленица, тому що це праздник празднує весь народ наш. Він має корні з древніх времен. Ще з Української Русі. Чудесний настрій, всю Миколаївщину хочу привітати із святом Масляна, побажати, щоб настрій був на піднесенні, щоб такий день, як сьогодні, був кожного дня на серці усіх наших громадян. Тому ще раз бажаю всім успіху, натхнення, а діточкам позитивних змін в своєму житті. На народні гуляння прийшли почесні гості. Зима, весна і, звісно, масниця. В ролі головної господині заходу виступила вихователька молодших класів Ольга Бандарук. Жінка розповідає, готувалася до свята довго та остраху перед публікою не мала, адже вважає, що в цьому і полягає робота вихователя – вміти розважити малечу. Я вважаю, що дуже добре, що це свято повертається знову у традицію та у культуру нашого народу, тому що діти мають відчувати культуру, мають відчувати, знати традиції наші. Тому з радістю залучаємо до всіх українських свят і масляної в тому числі. Як і годиться, всіх гостей та школярів нагодували смачними домашніми млинцями, пиріжками з різними начинками і, а вже ж, традиційними українськими бутербродами – хліб з салом та солоним огірком. А на завершення, дотримуючись усіх традицій святкування масляної, спалили опудало зими, аби, за повір'ями, прискорити прихід довгоочікуваної весни. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.